У нашій провінції зараз 54 нових кейси коронавірусу, і здавалось би, що це дуже мало, немає сенсу взагалі запарюватись, тим більше тут стільки людей живе, дуже багато мільйонів, завжди забуваю скільки, але я, напевно, вже десь тут написала. І ось, зараз кожна людина має здати тест, і якщо хоча б одну людину в районі знайдуть, весь район закриють на карантин, локдаун, і наш карантин виглядає не так, як ваш карантин. І тут дуже підозріло те, що нові кейси завжди з'являються за місяць до відпустки. Але якщо це все насправді правда і є так багато, 54 кейси, то місто дуже круто все організувало. Я вам зараз покажу карту, і в нас є дуже велика площа біля будинку уряду, ми її називаємо, але я не знаю, що вони там насправді роблять. Так ось, там є зона, куди ви заходите, вам перевіряють температуру, ви чекаєте в черзі, беруть тест, і є 4 місця, звідки ви виходите. І все дуже швидко через те, що перед тим потрібно було зареєструватись на цей тест. Я не знаю як, тому що нас зареєструвала на роботі, але скоріше за все треба було відсканувати якийсь код, ввести свої дані. І ось нам скинули скріншот з нашим штрих-кодом. Лікар буде цей штрих-код сканувати, роздруковувати наклейку, наклеювати на наш мазок, відсилати в лабораторію, і вже на наш номер телефону, на наш WeChat прийде результат. Якщо прийде зелений код, це означає, що ми здорові, буде червоний, це означає, що ми хворі. Але якщо ми хворі, нас обов'язково знайдуть. Тому ось, я йду зараз туди здавати тест. Нам сказали, що сьогодні здавати можна в нашому місті з 8 ранку по 9 вечора. Зараз обід, китайці їдять, це означає, що їх буде дуже мало і не треба буде чекати весь день. В цій точці ніколи не продавала ніяких снеків, тому що тут ніколи не ходять люди. Але он, там з іншого боку здають зараз тест і... Якщо хтось голодний, то можна зразу щось поїсти. І щоб зайти ось сюди, треба було показати, що у вас є зелений код. І зелений код означає, що попередній тест був негативний, або що ви не були в місцях, де дуже багато нових кейсів. Бо тоді зразу код стає червоним, треба знову здавати тест. Отже, тут в одній черзі треба було показати зелений код, що от ми не хворі, в іншій черзі показати, що ми зареєструвались, і от зараз ми йдемо далі. Ми спитали, звідки беруть тест, з носа чи з горла, нам сказали, що з горла, і це круто, тому що якби брали з носу, я би просто йшла додому, бо я ніколи не здавала тест з носу, я чула, як це гидко. І я би здала тест з носа, якби це означало, що я здаю його і лечу на Балі. А просто так, щоб далі бути тут, де я є, ні. Здали цей тест і зайняло це, може, 5 хвилин, враховуючи, от, коли ми туди зайшли і коли вже вийшли. І мене трохи здивувало те, що в чергу запускали по 10 людей, і аналіз всіх тих 10 людей скидали в одну пробірку. І я спочатку подумала, як місто буде знати, хто з нас хворий. Якщо я хвора, як це будуть знати, якщо мій аналіз в пробірці зі ще 10-9 людьми. І наш бос потім нам пояснило, що так дешевше і швидше робити тест, бо лікар вже перевіряє не всі 10 пробірок, а лише одну. І якщо от тест цієї от однієї пробірки негативний, це означає, що всі здорові. А якщо тест позитивний, тобто хтось там є хворий, це означає, що всі 10 людей ще раз роблять тест. І це звучить трошки ніби напряжно, бо виходить, що якщо хтось з тих людей, хто були зі мною в черзі хворий, це означає, що я знову буду здавати тест. І я вже їх здавала цілу купу разів, я вже вакцинована, я нікуди не їздила. І от я не хочу, не знаю, ще раз все здавати, ще раз йти. Але з точки зору лікарів і міста, тому що це безкоштовний тест, за це все платить місто, дійсно вигідніше зробити в 10 разів менше тестів, аніж якби кожному робили особисто. І, знову ж таки, на все місто, навіть в нашому місті немає підтверджених кейсів. На все от місто Гвандонг, провінцію, 54 нових кейси.
54 – це, не знаю, в Україні це не те число, за яке треба паритись. Але, не знаю, тут все по-іншому. І якщо у нашому місті знайдеться хоча б один хворий, це означає, що нам всім срака. Ніхто з нас не буде мати нормальні відпустки, ми будемо тести робити по черзі, на карантинах сидіти, нікуди не зможемо піти, бо все буде закрито. І це буде ще одне просране літо. Клас! Can I have a peppermint? You can have a peppermint.